Це Ольга Одійчук, мама тотально незрячої дитини, що успішно навчається на інклюзивній формі навчання. Тифлопедагог, асистент вчителя в інклюзивному класі з міста Березник, що на Рівненщині. Приїхала на Закарпаття на запрошення разом із чоловіком, аби поділитися особистим нелегким досвідом. Спочатку це було дуже важко, це було митарство від кабінету до кабінету. У мене на це пішло 2 роки, тому що перший рік я прийшла в кабінет до міського голови, сказала проблему, що я хочу, щоб мій син, незрячий повністю, навчався в звичайному садочку. Тобто є законодавство все підлаштоване під дитини. З точки зору закону я права, він сказав, добре, дякуємо, ми вам подзвонимо. І через рік ніхто мені не подзвонив. Знову ж таки, починаючи із серпня, я знову почала ходити по кабінетах. Це була міська рада, адміністрація, садочки. Я просто зверталась в письмовій формі. За цей час, каже пані Ольга, отримала письмових відповідей заввишки з 2 сантиметри. Почала розбиратися в українському законодавстві щодо інклюзії. Коли увірвався терпець від оббивання порогів чиновників, на одній із зустрічей з представниками міської і обласної влади озвучила позицію. Якщо моя дитина завтра не буде в садочку, я звертаюся в прокуратуру. Повністю незрячий син сім'ї Одійчук був першим вихованцем на Рівненщині, що пішов у звичайний садочок. Проте проблема нагадала про себе, як сину довелося іти в школу. В той час я працювала вчителем хімії і біології в селі, і директор сказав, окей, нема проблем, приводь, але він нас буде просто сидіти. Ми поняття не маємо, що робити з такими дітьми. Спеціаліста в районі немає, це треба вміти користуватися шрифтом Брайля. Він один вчити дитину, він каже, я не знаю як. І відповідальність брати за себе, на себе за дитину, каже, я боюсь. Кажу, а якщо я піду вчитися? Він каже, якщо ти підеш вчитися, принесеш мені довідку, що ти навчаєшся, і візьмеш на себе відповідальність за навчання дитини, я прийму тебе на роботу. Я покинула ту роботу, прийшла в цю школу на 1500 гривень на посаду асистента вчителя. І в класі сидів мій син. Я повезла вчителя і психолога у Львів на спеціальні курси, де вчили, як навчати таких дітей. Сіла асистентом вчителя біля свого сина, тому що я хотіла знати, які в нього проблеми, труднощі на уроці, щоб мені ці проблеми якось компенсувати вдома, щоб мені знати, як його підтягти. 4 класи він закінчив на відмінно. Аби пройти усі випробування, разом з чоловіком-юристом заснували громадську організацію «Асоціація батьків дітей з інвалідністю та особливими потребами – особливий кіндер». І зараз своїм прикладом показують, що при бажанні і зусиллях все можливо. Залюбки діляться досвідом у різних регіонах. Проблема в тому, що дуже мало дітей беруть на інклюзивну форму навчання тут, в Ужгороді. Я живу в місті маленькому, 14 тисяч жителів, і у нас тільки в школі, де я працюю, 21 дитина на інклюзивній формі навчання. В районі більше 60 дітей на інклюзивній формі навчання. Тобто у нас немає жодної дитини, яка не була б охоплена освітою, всі дітки ходять до школи. На зустріч запросили не тільки закарпатських батьків, чиї діти потребують інклюзії, а й фахівців соціальної та освітньої сфер, представників місцевої влади, аби надихнути і запустити процес на Закарпатті. Мета цього заходу – це впровадження інклюзивної освіти у нас в освітніх закладах Ужгорода. Тому що не всі діти зараз сімей охоплені освітою. Батькам дуже важко влаштувати дітей в звичайні школи для того, щоб діти отримували освіту разом з поруч з здоровими дітками. Діти в основному знаходяться на домашньому навчанні, у сім'ях, вдома, самі долають ці проблеми. І у батьків назріло дуже багато питань, і дуже важко батькам цей процес зрушити з місця. Крім досвіду та мотивації, на семінарі представили сімейно орієнтовану модель допомоги сім'ям, які виховують дітей з порушенням розвитку. Обговорили налагодження партнерських стосунків. Мультидисциплінарний підхід в центрах розвитку дитини окремо зупинилися на написанні цілей для розвитку інклюзивної місцевої громади. Захід організували в рамках німецького проекту підвищення компетенції мультиплікаторів дитино-орієнтованої інклюзивної педагогіки та надавачів соціальних послуг.